Чого прагнуть діти на прифронтових територіях, особливо на Різдво? Як вони бачать та, головне, сприймають цю війну? В рамках проєкту «Behind Blue Eyes» діти можуть розказати про побачене фотознімками. Тож, що фотографують і про що думають? Поговоримо про це зі співзасновником проєкту Артемом Скороходьком. Пане Артеме, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Артеме, давайте почнемо з Різдва та Нового року, тому що це ті свята, коли мають здійснюватися дитячі мрії. І от в рамках вашого волонтерського проєкту ви пропонували дітям написати свій особистий, ну, твіш-ліст побажань. Що ви побачили у цих дитячих мріях? Розкажіть нам, будь ласка. За останній місяць ми зібрали більше як 54 таких записки. І, чесно кажучи, дуже різняться ці побажання, вони змушують нас як сміятись, так і плакати інколи. І я думаю, що на цьому спектрі може бути від «хочу, щоб закінчився цукровий діабет» та ж «повернути бабусю до життя» до якихось доволі таких прагматичних штук, як планшети і телефони. І десь посередині ще знаходяться шпиці і котики сіамські, і папуги і так далі, домашні тварини. Проте абсолютно кожен вішліст об'єднує, певно, дитяче прагнення перемоги України, закінчення війни. І вони це завжди ставлять першим рядком, прописують. Для них це дуже-дуже важливо. О. Ваш проєкт «Behind Blue Eyes» розпочався з ваших волонтерських поїздок до звільнених сіл. Розкажіть, будь ласка, про ці поїздки. В яких регіонах ви побували? Ми починали працювати в Чернігівській області. Перші села, які ми відвідали, було Ягідне, Слобода і Лукашівка. Це було перші числа квітня. Одразу після деокупації ми на той час займалися продовольчими товарами, займалися їжу готували. От. І певну кількість тижнів ми провели от якраз таки опікуючись цими селами. Я гадаю, це було десь от з початку квітня до кінця травня, поки була така нагальна потреба. І за цей період, ну, це ми зробили там 8-10 візитів в ці села, ми встигли от задружитися з місцевими дітьми, вже в нас виникли певні традиції між собою, вони нас чекали, зустрічали, проводжали, були в нас вже свої приколи там, і якось з цього виріс, власне, наш проєкт, з цієї дружби з місцевими дітлахами. А розкажіть, будь ласка, як далі розвивався ваш проєкт? Далі ми роздали їм, цим дітям, одноразові плівкові камери, вони виглядають от приблизно отак от. І просто запропонували їм познімати своє життя. Це був в чистому вигляді експеримент. Вони десь тиждень їм знадобився, щоб відзняти всі ці камери. І коли ми побачили фотографії, це був справді шок для нас. Ми не очікували такого результату. І відтоді ми вже сіли подумати, окей, як це можна оформити в проєкт. Почали думати над назвою, над метою, над самою механікою. Нам на це знадобилося десь приблизно місяці півтора, поки ми це все запакували. І десь от всередині літа ми вже презентували повноцінний проєкт зі своєю філософією, метою, з якимось баченням. Так, і першим кроком нашого проєкту була виставка в Києві з фотографіями цих дітей лукашівських. От вона, це був справжній, скажімо так, фурор. Більше тисячі людей за вихідні прийшло. І дуже людям зрезонувала ідея і цих фотографій, і активності для дітей, і здійснення їхніх мрій, і того, що ці діти бажали. І якось з того часу воно все в нас так закрутилось, і от по цей день ми подорожуємо по прифронтовим селам та працюємо з дітьми в цій програмі. Ви кажете, що вас ці фотографії вразили. А що саме діти фотографували? Вони фотографують насправді все на світі, все, що їм хочеться, тому що ми ніяких задач ніколи не давали. Я для себе бачу такий паттерн, що вони фотографують те, що їм в першу чергу те, що вони люблять. Якщо дитина любить тварин, то в неї буде вся плівка в котиках і собачках. Якщо дитина любить рослини, то там буде повністю бабушкина клумба вся відфоткана, будуть дерева, будуть різні яскраві квіти. Проте в той же час багато дітей вважають за потрібне задокументувати історію свого села, наприклад, і ті наслідки окупації, які залишили. Тому ми часто бачимо на плівках
таку дивну, ну як вона не дивна, вона просто вражаюча комбінація щасливих дитячих спогадів або на тлі, або поруч з жахливими наслідками війни, які по собі залишили росіяни після окупації. От. Ну, не можу вас не спитати, а чому саме плівка? Тому що ну, фотографувати можна ж навіть на цифровий телефон, там от все абсолютно є. Чому плівка? По-перше, це дуже дешева технологія. Скажімо так, цю камеру можна віддати дитині і не боятися, що з неї там, що дитина загубить її, чи розколупає, чи щось станеться з цією камерою. Тому тут якби ціна похибки мінімальна. Це по-перше. По-друге, є от ефект для дитини чогось нового. От ми з моїм партнером по проєкту говоримо, що для дітей ця технологія така стара, що вона аж нова. Тому що для дітей олдскул – це там цифрові фотоапарати з екранчиком і зумом. А коли вони бачать цей пристрій, вони навіть не розуміють, що таке плівка, чи воно вже увімкнене, а де фотографії, коли вони вилізуть. І для них є певний елемент інтриги. Що вони щось знімають, а побачать вони це там тільки через місяць. Це по-перше. А по-друге, чисто з технічної точки зору, я думаю, що плівка в цьому випадку володіє набагато більш набагато більшою об'єктивністю, тому що діти не можуть нічого вже редагувати, тобто те, що знято, воно вже закарбовано на плівці, і ти не можеш це видалити, ти не можеш це відредагувати. І тут, якби... Проміжок між думкою дитини, там якимсь бажанням щось фотографувати до самого знімку, він мінімальний, типу вже невідворотний. Тому я вважаю, що максимальна аутентичність проявляється через саме плівкову фотографію в цьому випадку. Пане Артеме, от через творчість фотографії діти мають змогу от поділитися своїми досвідами та переживаннями, які важко висловити словами. А як на вашу думку це впливає на самих дітей? Я думаю, що дітям доволі важко проговорювати свій травматичний досвід, і це, в принципі, лягло в основу проєкту і навіть його назви, тому що по цим дітям неможливо сказати, що вони пережили. Вони дуже вправно і спритно залишаються дітьми, проте ми розуміємо, що травматичний досвід присутній, він доволі сильний, і він якби має місце бути. Що ми помітили в рамках проєкту, що... коли дітям важко проговорити якийсь свій досвід чи свої травми вербально, з першої там зустрічі чи протягом зустрічей кількох, їм набагато легше стає говорити, коли в них є перед очима образи. Ті фотографії, які вони зробили, на певному етапі нашого проєкту ми повертаємось до дітей, до кожного індивідуально і привозимо їм роздруковані фото. І коли от вони одне за одним листають і розказують, що на фото зображено, їм якось легше стає зачепитися за якийсь спогад чи досвід, і вони починають говорити, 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 говорити. Тому ми розуміємо, що певний терапевтичний ефект в цьому є, і це дуже корисна для них справа. Пане Артеме, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, і за те, що ви робите для українських дітей. Дякую вам. Гарного вам дуже дня. Дякую. Нагадаю, це був Артем Скороходько, співзасновник проєкту Behind Blue Eyes.